Ця магія моменту, що Україна – це вишиванка, борщ, там, віночок, Дніпро, Тарас Шевченко. Мобілізуватись в Одесі в перші дні – це треба мати яйця. Світлана Лобода, вона до сих пір не знає історії нашої країни. Коли він став президентом, першою людиною, кого він нагородив званням народний артист, це був Потап. Але яка нахуй Софія Ротару, яка в 17-му році виступає перед Кадировим? Простите мене, мужики, за те, що не був в АТО. Давай краще про творчість. Ти зараз пишеш пісні? Не пишу пісні вже доволі давно. Чесно, нема часу, нема натхнення, настрою. І зараз я сконцентрований на тому, щоб сформувати реально хорошу групу. І моя особиста ціль, щоб це була одна із топових груп FPV наших Збройних сил України. Тому я поки сконцентрований на цьому. Останній час, ось поки в мене є можливість бути в Києві, я ходжу на різні там заходи, на різні курси додаткові, там, наприклад, те, що проводить там якісь закриті організації. І якби більшість того я знаю і пройшов це сам ручками і ножками, але ніколи зайвим не буде це все нагадати для себе, підмітити якісь важливі речі. І ефективність, вона завжди криється в деталях, в мікродеталях. От я зустрівся там з хлопцем з підрозділу М2, кажу, ну от як ви працюєте? Він мені розповідає, в принципі, все те саме, що ми робимо. Але вони роблять там по 50 одиниць в місяць там, техніки, а ми там підбили там якісь 2 Урала, КАМАЗ, там якісь камери позбивали, там піхоту повбивали. Тобто ми навіть не поруч з їхніми результатами. Тому я розумію, що послухавши його, побачивши, як системно побудована робота в їхньому екіпажі, це й дає результат. Нічого такого неймовірного нема. Нема ніякої магії, ніяких секретів, нічого. Просто правильно побудована системна робота всередині екіпажа. І все. І це приносить відповідний результат. Тому з піснями поки... А після війни будеш писати далі? Сподіваюся. Ти ж кліп випустив з ТНМК плюс. Так, але ця пісня була написана рік тому, щоб ти розумів. Так. Тобто... ніхто ж не бачить, не знає, як відбувається. Тому мені здається, що ти там приїхав у Київ, там пішов швидко, там щось написав. Ні, насправді так іноді буває. Наприклад, там пісня «Рагнарок», вона була написана отак якраз прям. Нас переносилася ротація 3 рази. Ми мали там виїжджати там в кінці лютого, потім в березні, а потім виїхали на початку квітня. І я такий, найгірше це чекати. Особливо чекати там війни, війна це не санаторій, там не на моря ти їдеш, коротше. І ти все рівно там, цього чекаєш, як, не знаю, як боксер двобою чекає. Ось. І в цей момент найкраще чим себе займати. Я пам'ятаю, що я лежу, такий, і думаю, треба пісню написати. Коротше. І от якраз там буквально за 2 дні написав цю пісню, і прямо по дорозі на ротацію, тобто ми їхали колоною, хамера, там все, і ми відбились від колони, я заїхав за годину, записав пісню. І мені так подобалась взагалі оця магія моменту, про що пісня, в який момент вона записана, в якій ситуації, коротше. І вона і така вийшла насправді одна. Як тобі взагалі Байрактарщина, там Україночка, там і все оте, тобто, коли роблять, щоб було, а не щоб якийсь сенс був? На жаль, і нашу культуру, і нашу історію століттями Російська імперія знищувала. І через це зараз ми проходимо шлях відновлення нашої культури і нашої історії. Через це дуже мала частина населення
знає свою історію, знає там, відчуває свою культуру. І тому дуже багато в кого там до сих пір частина радянських наративів, що Україна це вишиванка, борщ, там, типа, віночок, Дніпро, Тарас Шевченко. Типа, от із цих там 5 термінів ти формуєш типа, там, пісню. Ось. Це нормальний шлях, який ми маємо пройти як нація, маємо відродити свою культуру, свою історію, свою мову. І тому. Ну, краще не хейтити їх, а допомогти щось покращити. Ні, вони як з'являться, так і згаснуть. Тобто ситуація така, що такі гурти, там, як «Один в каное», там, як що там цікавого там з'явилось молодого. Я от українських, чесно, ну от майже нікого не знаю. Там. Раніше там Тінь Сонця, там ще щось таке, там. А українських дуже мало там. Взагалі. Та ні, ну це такі Даха-Браха, це більш ветерани. Ось, а от з молодих, нещодавно буквально, думаю, в машині сидів, слухав якусь пісню і думаю, в інтерв'ю будуть запитувати, скажу про цей гурт, ти забув. Є внук Ну, ще, типа. чув внук? Хто? Внук є такий виконавець ЗСУ, в нього пісня дуже там сильна така, там про Харків, про оборону, там щось таке. Внук? Внук є, так. Репер? Да, так, репер. Я знаю, це репер. Ми з Так. ним якось у нас був боксерський двобій. Так. Ну, я ось внук, в нього є пісня, і ще когось є Слава Македонський, якщо чув, у нього є пісня про Азов, така дуже сильна там. А так взагалі, ну люди там Скрябін, що в нас там ще є? Я навіть, Скрябіна постійно. Та ні, слухаю. ну що, у нас багато чого є. У А нас є Муцураєв, бумбокс, як у же? нас є Океан Ельзи, у нас є «Один в каное». Океанельзи також, так. Вакарчук. Ну, у нас достатньо. У нас є Саша Чеміров, який з бумбоксом написав там прекрасні пісні «Любила» і «Тримай мене». Ну, тобто це взагалі суперфірма світового рівня. Там зараз дуже багато Скажи, чого от з'являється. топ-3, щоб ти от зараз слухав в машині постійно. Ну, чи слухаєш постійно. Дуже поважаю Андрія Хливнюка. І для мене це взагалі один з найпотужніших виконавців. Поважаю творчість Океан Ельзи, тому що за 30 там, років нашої незалежності ця людина своєю творчістю зробила для культури більше, ніж всі очільники Міністерства культури і взагалі нашої держави за всі роки нашої незалежності. Поважаю і відчуваю дуже велику магію гурту «Один в каное». Постійно когось, коротше, забуваю, якщо чесно. Типу, постійно на інтерв'ю прийдеш і... А Муцураєва слухаєш? Не слухаю, тому Підсадили що... тобі? Ні, я не слухаю, поясню чому. Тому що нам потрібно своє народжувати, відроджувати. І тому це їхня історія, історія Ічкерії. Мені подобається історія цієї людини, тому що він був не просто там співаком, музикантом, да? А він був воїном в цій війні, і він був дуже тяжко поранений. Ось. Єдине, що мені не подобається, що в кінці він там якось незрозуміло змінив погляди про те, що ніби потрібно закінчувати цю боротьбу. Ось. Ну, в нас інша була історія. Ми всіх вб'ємо. Це не будемо запікувати. Може бути. А чому тобі Лобода не сподобалась? Ну, от момент у тебе був в Харкові, точніше ти в інтернеті написав, коли Лобода приїхав до Харкова, зібрались люди, там Лобода, і ти написав там харків'яни, ви що як ти баланс нації. Ні, я написав, що ті, хто зібрались на цей захід, так, баланс нації. Тобто це люди абсолютні гречколюби, які не усвідомлюють, що відбувається в цій країні, куди рухається ця країна і хто ця Світлана Лобода, яка до них приїхала, для нашої країни. Для нашої країни вона абсолютно зрадниця, тому що вона декілька років на топових російських телеканалах дискредитувала українських патріотів, українські збройні сили. Ось, а зараз приїхала ніби каятись за те, що вона була в той момент несвідома.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран. То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого. Но это говорит тебе каждый артист, потому что это правда. Не Но нас же каждый. всё Почему? время Есть вязывают- люди, которые занимают четкую позицию. Ну хорошо, да. нас просто все время втягивают вот во все это, но это крайне сложно. Але на сьогоднішній день вона до сих пір несвідома по її там висловлюванням стосовно дівчинки, яка там стояла з плакатом «Харків без Лободи». Вона підійшла і там почала запитувати, хто тебе сюди прислав. Моя хороша, ну що тобі? Хто тобі прислав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Людина абсолютно не знає, що таке українська держава сьогодні. Що вся наша державність тримається взагалі тільки на ідейних людях, на волонтерах, На таких дівчинках. які з 2014 року мають свої власні сталі погляди і взагалі в голові, не маючи якихось корисних цілей, працюють на зміну своєї держави, свого середовища, своєї країни. Ось. І чому, наприклад, там Лобода для мене особисто такий, я так агресивно там з цього приводу виступив. Тому що я бачу, як агресивно і штучно намагаються повернути в наш інфопростір. Грубо кажучи, я можу привести два приклади. Є Коля Серга, очільник культурного десанту, який, в принципі, по своїм вчинкам до там повномасштабного вторгнення не дуже далеко відійшов від Лободи. Тобто він там жив в Москві, він знімався в «Орел і Решка», він не усвідомлював все, що тут відбувається. Але коли відбулася війна, чувак, по-перше, мобілізувався, чим ризикував своїм життям мобілізуватись в Одесі в перші дні, це треба мати яйця, по-перше. По-друге, він реально на сьогоднішній день зрозумів, що таке українська нація, українська державність, передивився всі свої інфантильні погляди, мені здається. І сьогодні він неймовірно працює з морально-психологічним станом наших військових. Він розуміє, що він в цьому шарить, він в цьому може бути ефективним, і він закриває ці питання. І якщо з Колею Сергою на дуже багато питань можна стосовно української держави поговорити, в нього, в принципі, досить сформовані відповіді, які відповідають майбутній, незалежній, розвиненій, культурній, самодостатній країні. Ось, Світлана Лобода, вона до сих пір не знає історії нашої країни. Вона просто не розуміє, що це за народ, чому він зараз вистояв, чому він зараз навалює, і яким цей народ і ця держава може стати. Тобто вона інтуїтивно розуміє, що тут заєбісь уже, тут ось це майбутнє, типа. Але що б я радив всім оцим таким блазням-зрадникам, які хочуть в цій країні колись просто повернутись, хоча б жити, і щоб їх на вулиці їм не плювали в обличчя, почати з вивчення своєї історії. Просто вивчіть свою історію. Вам все стане дуже багато зрозумілим, складеться в голові пазл, а відповідно ви почнете робити інші вчинки, більш щирі, більш які відповідають руху нашого народу в цій боротьбі. А через те, що вони не розуміють, от знаєш, в Харкові, от після цієї... Як кіно, вона приїхала познімати кіно, її нагнали ось цих людей, вона така стоїть і взагалі не розуміє, що на цю дівчину напала. Це для мене все... Вона просто не розуміє, що є ідейні люди, які роблять щось безкорисно. Вона просто цього не розуміє. Вона звикла, що десь щось робиш, за це ти маєш щось отримати, і вона живе, існує в такому світі. І після цього ж там був ніби скандал, який так само штучно створений був, або оточенням Лободи, або, можливо, друзями Лободи, тому що якийсь невідомий блогер нарізає про мене там нарізочку стосовно того, що ніби я всіх харків'ян обізвав баластом нації. В цього блогера взагалі в Фейсбуці там 3 каліки підписників і під кожним постом там 2-3 лайка. І тут він висвічує цю ситуацію
про мене, що я там російськомовний там реп-виконавець, там колись підтримував Путіна, робиться нарізочка, така ну, взагалі в старому стилі, знаєш, політичному. Чувак взагалі ватна голова, який там ходив на телеканал 112, там і там Я читав. всьому цьому, коротше, лайні варився. І тут невідомого чувака постять там телеграм-канали, мільйонники, сайти постять декілька відомих, які, видно, взяли кошти і погодились просто на це. Ось. І я просто на це подивився. Відбувається там атака ботів там, моєї сторінки. А я в цьому дуже сильно шарю, тому що там з 14 по 22 рік мене ну, достатньо там хвилями гасили російські боти. От. І це було там зрозуміло, цілеспрямовано, і за роки я в цьому дуже сильно почав розбиратись. Типу, проаналізувавши просто ті сторінки, які тебе починають там писати різні коментарі, там, особливо проаналізувавши там десятки, сотні сторінок, ти розумієш, що це все якби штучна А на Майдані, штука. до речі, був, коли ти випустив ось пісню цю? Звісно, ну типа російська пропаганда, вона дуже потужно працює. Ну, і так. вона працює якраз атакою ботів. Тобто в них є наративи, які вони мають просувати, і вони створюють такий простір навколо якоїсь публічної людини в коментарях, що отакі слабкі там зіваки, вони дуже часто що роблять? Вони заходять, щось їм сподобалось. Вони ставлять лайк, потім відкривають коментарі, дивляться, а там всі пишуть: та Єрмак взагалі ватна голова, наприклад, там, або там про когось іншого, там, та Маркус показушник, там все інше. І вони такі раз лайк обрали. Типа, і на них це впливає, коротше. І це реально типа, ну, маніпулює думкою дуже багатьох. Своїм побратимам пояснюємо, що Жека Кошовий не отримав звання Герой України, орден за мужність і все, але дуже багато військових дійсно вірять у те. Ну, вони почитали там телеграм-канали, там боти писали різні там однієї політичної сили, і всі реально гадають, що він отримав від Зеленського, типу по блату, як друг, там за мужність, героїка. Я кажу, в нього нема цього. А чого Але ти в взяв? інших є, просто розумієш, типа, у дуже багатьох, навіть у мене інтуїтивне таке відчуття, що все, що стосується кварталу, це відразу про всіх йде мова, грубо кажучи. І тому там же ж кварталівці отримували якісь ордена. Ну так. Да. Ні, я в тому плані, типа, можливо, як волонтери, я в тому плані. Наша влада, особисто президент, він наробив дуже багато якраз культурних помилок, тому що коли він став президентом, першою людиною, кого він нагородив званням народний артист, це був Потап. І зараз, Я не знаю. ну це перша була людина, типу, кого він нагородив, як став президентом. І я до чого веду, що неусвідомлення нашою владою до 22-го року взагалі так само своєї історії, своєї культури призвело до дуже багатьох наслідків. Тому що, наприклад, в мене є друзі деякі в адміністрації президента, і коли я в 21-му році випустив пісню «Потрібен живим», де показав всіх живих, на мій погляд, легенд нашої держави, там Жадана, Маркуса, Віталія Дейнегу, засновника «Повернись живим», там спортсменів, якихось суспільних діячів, музикантів, там Положинського, там танок на Майдані Конго, Хливнюка запрошував. Мені скидують відео, що в 21-му році вони теж запровадили таку акцію, як нагородження живих легенд. І там нагороджували Блохіна, там ще щось, і нагороджують Софію Ротару. І я їм пишу, кажу, ну, типу, сама ідея заєбісь. Але яка нахуй Софія Ротару, яка в 17-му році виступає перед Кадировим на його дні народження, це так, публічний захід, і вона йому співає ще українську пісню. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Безоблачна вселенной стану я, ти любов моя, ти любов моя.
Кадиров, який там з 14-го року відправляє вбивати українців. Тобто, ну, це взагалі злам системи логіки, коротше. І мені нічого не відповіли, тому що ну, дійсно злам системи логіки. Уєбались в штангу. Да. І що відбулося під час повномасштабного вторгнення? Всі ті народні артисти, всі ті, хто виступали на Дні Незалежності, там, всі ці Полякови, Монатіки, там, Дорофєєви, де вони були з самого початку повномасштабного вторгнення? Звісно, вони цю країну завжди розглядали просто, і будь-яке середовище вони розглядають як якби середовище, в якому можна покращити своє особисте фінансове становище, а не як місце, яке вони там, за яке вони готові боротися, ризикувати там своїм життям і всім іншим. І ось і всіх тих, кого нагороджував президент там, до 22-го року, абсолютно всі в 100% співвідношенні зйобуються з цієї країни. От. І я думаю, що президенту трошки було сумно, ну мені так здається. Хотілося б, щоб так здавалося, що ось таке оточення серед культурних діячів він навколо себе там формував до 22-го року. Зараз, ну там... Зараз ми перенароджуємося, як правильно сказати. Ми заново. Але в минулому році знову це відбуваються ці нагороди. Я знаю особисту історію. За нагороди, та всі знають. Просто я дуже теж багато не кажу публічно, бо я не хочу розводити зраду, але коли людина отримує 5 куль при обороні Маріуполя, там витягує собі особисто, потім ще до своїх якось добирається і там попереджує їх про засаду і там все таке інше, і приходить, їй дають якусь там медальку, а дівчині з поліції, яка там десь в Києві сиділа, там їй дають це пістолет. завжди буде суб'єктивна річ, звісно. Типа, це завжди буде свої своїм будуть щось давати. Це тупо природня система логіки для людей. Коротше. Ось. Тут питання в тому, що ну, держава іноді сама задає такий вектор, який потім стає для нас великою глобальною проблемою. Тому що культурна експансія або її там, прогалина в цьому напрямку, грубо кажучи, автоматом можна вбити там, десятки, сотні людей, а культурою можна вбити мільйони. І наш ворог дуже це розумів завжди, тому він вбивав, знищував нашу культуру, продовжує на неї впливати і на сьогоднішній момент. І от я все чекав, насправді те, що відбувається зараз, те, що ти стосовно суспільства сказав, як тобі в суспільстві, я в принципі розумів, що це буде. Тому що всі ці фанати русского репа, там, всієї цієї Моргенштернщини і всього іншого, я розумів, що вони повернуться, а вони абсолютно сформовані маргіналами. Їм похер на цю державу, типу, вони максимально рівня егоїсти, тому що в них це виховували. Ось. І тому я не здивований, що вони повернулися. І зараз ми бачимо, от як в Полтаві цього там, якогось фітаняшку, який там нападав на там, працівників ТЦК, і ми постійно бачимо такі подібні ситуації, там поліцейських поліцейських і все інше. На жаль, і в нас якісь там діячі по типу ЗП Саньок, от як зараз ситуація да, з поліцейськими в Дніпрі сталася, резонансна. Це насправді за це все має нести відповідальність оці блогери по типу ЗП Саньок, які виховували культуру причина остановки, а зараз ми пожинаємо якби плоди всього цього. От. Тому культура – це неймовірний інструмент, вона має вплив на мільйони і дуже часто, от зараз, грубо кажучи, в нас нема де брати мобілізаційні там, резерви, скоро не буде де їх брати, через те, що наш ворог дуже сильно попрацював саме на культурному напрямку. Да, і просто заразив мозок великої там, кількості населення, мільйонів всяких там фанатів Шарія там, і інших ватних представників, що тепер нам нема звідки, грубо кажучи, нам скоро на фронті не буде ким міняти хлопців, які втомилися. Тому що ці, вони такі,
Ми живемо в Україні, бо в нас тут банально є якісь там свої квартири, там робота, якась мінімальна зона комфорту, але вмирати ми за цю країну не збираємось. Типу, для нас найвища цінність – це життя. Я, в принципі, таку філософію розумію, але не розділяю в рамках тієї ситуації, яка зараз склалась, коли на нас просто максимально жорстоко напали, вбивають дітей, жінок, і коли я від чоловіків це чую, Дуже часто чую аргумент, а що мені дала країна? Ось і все. От я ж саме про це кажу, що ось ця культурна експансія, яка формувала цілий ряд наративів, вона вбила величезну кількість тих патріотів, які могли б в нашій країні з'явитися. Ось. І це, коротше, дуже важливо. Як тобі взагалі ситуація з Мішою Лебігою, так, і те, що люди зараз от постійно пишуть, голосують? Ну, я швидко скажу свою особисту думку. Мені подобається тільки те, що люди починають вірити в те, що вони можуть вибрати когось от такого з народу. Ну, бачите, наслідок того, що відбулася зневіра до влади, яку вони теж ніби обрали з народу. Ось. І тому це трансформувалось. Ось це якраз приклад не штучного розгону, це приклад того, який є запит у суспільства, наскільки людей заїбали всі ці ділки, які бруківку перекладають. Тіщенки, хто да. там ще. І оце якраз приклад того, що у народу є запит, і воно просто вилилось в таку просто якби мем-форму, так. І в загальному, що я хочу сказати? Мені подобається насправді Міша Лебіга як блогер. Тобто мені подобається те, що в Україні формується свій пул блогерів, і не просто блогерів, а достатньо свідомих блогерів. Тобто те, що він робить, він робить великий вклад в забезпечення підрозділів, да, там, своїми стрімами, зборами і всім іншим. І зараз ось весь цей хайп він перевів в збір для Збройних сил України. Це дуже круто, я думаю, що вони багато зберуть і допомога буде нереальна. Тому я дуже радію, що у нас створюється своє середовище, свої лідери думок, тому що до 22-го року у нас був провал. У нас всі дивилися ЧБД, у нас всі дивились російських блогерів і формувалися в цьому середовищі, в якому їм між рядків формували які життєві цінності. Ми вне політики, зверху розберуться. Я, грубо кажучи, я должен думати тільки про свою задницю. От, в принципі, ми дуже велику частину населення таку і отримали. Зараз дуже добре, що у нас є свій пул блогерів, відомих людей, які, окрім того, що роблять реально прикольний контент, вони ще й показують приклад свідомості, активності, участі в загальнонаціональних і ще ці люди всі спілкуються між собою. Об'єднуються. Я, наприклад, Лебігу не знав з братом, спитав безсмертного контактного, кажу, нам треба ж допомогти. Ми написали, він допоміг, потім так само ми з тобою познайомились, Лачена також, наприклад, Дідшинобі, хто в нас ще, Стас Осман, та багато. Ось, всі зараз друг другу допомагають. От, нема зараз політики, немає цього бруду, і всі зараз допомагають. І навіть ти можеш писати, Міша не знає, а взагалі допоміг. Ми допоможи ось тут, і він допомагає, йому байдуже. Я йому пишу, ти крутий, дякую тобі, спасибі за допомогу, він татовий круті, а я таке щось роблю і то добре. Тобто, ми ось це... Навіть така реакція дуже багато про що говорить. Бо є ж блогери, які, я чув, що навіть за те, щоб у себе збір виставити, кошти просили. Мені недавно у телеграм-канал писали, я заплачу за збір коштів. Я думаю, що, є верба, яка каже, що держава повинна все робити. Оце ж я ж кажу, верба, як на мій погляд, це якраз наслідок ось цієї російської блогерської пропаганди, в якій я вне політики, зверху воюють політики, а страдає обичний народ. І ось ми маємо... Дивися, давай
В мене люди, я їм сказав, які вас питання цікавлять, не казав, кого був питати. Будучи у звільненні або у відпустці, що б ти хотів бачити від цивільних? Які б дії від цивільних тебе б надихали? Анна Малцева спрашує. Ну, по-перше, хочеться більше вдячності від цивільних, тому що я помічаю, що не завжди там військових можуть там на дорозі пропустити вже, або там в магазині. Взагалі, те, що роблять військові, це така самопожертва. Люди реально свої здоров'я, свої долі кладуть за життя нашої держави. І їх ніхто не відправляв туди, звісно. Але якщо їх звідти забрати, то будуть просто спалені, ну, там, знищені цілі міста. І ми це побачили по Ірпені і Бучі, що це торкнеться родини кожного, до родини кожного там закарпатця і львів'янина. І вдячність має бути від кожного українця такого рівня і в будь-якій ситуації. Тобто, що я там закликаю, коли ви бачите військового, і в першу чергу якраз не публічного військового, бо публічного військового, в принципі, йому там якась частина там, його оточення дякує, там, його десь мотивує. Ось. А є дуже багато просто чоловіків, такі, які іноді засмальцовані, але вони роблять неймовірну там, роботу для захисту нашої держави. Знаходитесь в магазині, в черзі десь стоїте, або там просто на вулиці перетнулись, подякуйте. Людині так буде приємно. Це буде настільки вмотивовувати і в неї буде розуміння, що все це не дарма. А коли людина приїжджає з війни, вона віддає, вона в такому піздіце там знаходиться. І вона приїжджає сюди, а тут такі, типа, ну, він ходить, і всі з ним ходять на рівні, ніби, ні, сьогодні цивільні не на рівні з військовими. Сьогодні військові мають бути прирівняні взагалі до янголів-охоронців. І до них має бути відповідне відношення. Ось це я хочу побачити в нашому суспільстві. І, звісно, щоб не забували наших померлих героїв. Це для людства звичайний процес, типа люди, звичайно, забувають, але мені хочеться, щоб якраз держава на цьому дуже акцентувала теж увагу і не давала людству своїми ресурсами, а в держави великий ресурс, не забувати про тих людей, хто віддав життя, здоров'я, руки, ноги, там, задля щастя там, цілої держави, цілої нації. І друге питання. Я, до речі, з приводу подяки я теж згоден. Іноді така маленька там, річ дуже тебе вдохновляє щось робити. Так, да, просто іноді просто вчасно, влучно тобі сказали, і ти такий. Я не зря приїхав. Рупе, на русском языке. Ну ладно, Да. У нас нету этого. Русофобии, может быть. Есть, ладно, есть. Вот вижу, как при освобождении каждого населенного пункта он превращается в руины. Неужели с каждым поселком так будет, или это будет происходить до какого-то переломного момента? Походу, человек с оккупированных территорий оттуда спросил. Ну, так буде насправді з кожним населеним пунктом, де Збройні Сили України скажуть, ми втомилися. Ну, і ми побачили, що відбувається з містами на півдні, на сході, що відбулося з Бучею і з Ірпінем за місяць. Я до сих пір, я нещодавно проїжджав через Бучу і дивлюсь, скільки там ще всього зруйновано, і це всього відбулося там за місяць і тиждень, да? Якого масштабу руйнування, що до сих пір це дуже складно відновити. Ти в Бахмуті не був? Я був в Бахмуті, але вже в жовтні ще минулого року, ще коли весь піздець тільки починався там на околицях. От, після цього не був, бо в армії нема, так що я, коротше, в Бахмут поїхав. Я гадаю, якщо можна було дуже багато б тоді. Я теж заїжджав на дуже мало 3 дня, але я був в шоці, типу, міста нема. Ну, я по відео дивлюсь. Я можу сказати з того, що я бачив там на Каховці, на Херсоні, що там з першою лінією сіл, які знаходяться, ну там теж жопа, тому що кожен день падають керовані авіаційні бомби, а вони просто знищують там все в хлам.
Ось і тому ось, будь ласка, цінуйте Збройні Сили України, військових, кого ви зустрічаєте, дякуйте їм. Бо якщо не їх праця, то отакі стерті міста будуть до останнього рубежу, де ми зможемо захищатися. В принципі, я дуже вдячний тобі. Мені Дякую дуже дуже. сподобалось. Я завжди там запрошую з кимось поговорити, з ким мені цікаво в першу чергу буде, тому що я тебе дуже багато років слухаю з 14-го, як Майдан. Дякую, Я ж дуже. все це бачив, а потім пісня вийшла. І мені дуже було приємно познайомитися, поспілкуватися. Я гадаю, глядачам Навзаєм, теж. навзаєм. І- От я, знаєш, чому тут? Тому що я, у мене зараз в голові грає пісня «Простите мене, мужики, за те, що не був в АТО». От я не був в АТО, мені насправді соромно. Я згадую просто свої концерти в 2015 році. Звісно, я там їздив в АТО підтримувати музично, там, я донатив там, на підтримку наших Збройних сил. Я був активно залучений до всього, але я не воював. Я розумію, як зараз, от коли я вже в шкурі військового спостерігаю за всіми цими концертами, і розумію, наскільки воно не завжди доречно в такій ситуації. І тому Навіть пісні дуже сильно У тебе є «Дике поле», де там «В мене герб на грудях, це моя броня». Так? хай брате завжди- пощастить. В мене ж татуювання є. Тож, і я завжди Розумієш, насправді, я ж не просто пишу пісні так, типу, вони народились. Насправді дуже багато речей в піснях це абсолютно продумане ІПСО для мотивування наших воїнів. Тобто кожна фраза там «Хай сміливих смерть обходить», там гуляй дике поле. там дуже багато різних меседжів, які, я вважаю, є з точки зору психології і людської магії дуже потужними. Ось. І тому я це роблю, пишу пісні, насправді, для того, щоб підтримувати там бойовий дух. Тому що я проїжджаю, наприклад, працювати на передній край. І там таких ситуацій купа було, коли ми працюємо, тут передня лінія, і пацани з нами щось там, наприклад, приходить піхота, щось там теж ходить, там щось там, а що ви, пацани, на чому ви літаєте? А потім такі, блядь, Єрмак? А потім ще вони дізнаються, вірніше, я дізнаюсь про те, що ці хлопці ходили там на концерти, коли їм було там по 15, по 16 років. І для них це, дійсно, я бачу, як в них починають блищати по-доброму очі, яка для них мотивація. Тобто я на ротації, взагалі, ми на блокпостах не зупиняємось. Чому? Не через зневагу, а через те, що на кожному блокпості я зранку і ввечері вже сфотографувався, і там майже всі знають. Я бачу, як приємно хлопцям. Я просто їду, я йому посміхнусь, привіт, мужики, все. І їм так само це додає якусь краплину мотивації, гарного настрою і розуміння того, що зараз вся країна бореться, що немає такого, що один батальйон Монако і одне ЗСУ. Ні, І я вважаю це своєю особисто найбільшою функцією. Тобто я не вийде в мене за час стати якимсь топовим спеціалістом. Супер, я до цього насправді рухаюсь і приділяю цьому дуже багато часу. Але найголовніша моя функція – це знаходитись на передньому краю разом з хлопцями, з тими, хто слухав мої пісні, хто дивився серіали або якісь ще інші культурні продукти, які ми створювали. І це реально піднімає бойовий дух. І це важлива функція теж, тому мені самому дуже приємно знаходитись в такому середовищі. І тому ми переможемо. Обов'язково. Дякую.